Шановні глядачі, сьогодні знову з вами я, дідусь Хохол. Так, перевірка інтернет, як мене чути, як мене видно. Це як завжди. І давайте, мабуть, будемо вже починати. Сьогодні наша тема – дрони та логістика. Наскільки вистачить часу нам тримати цю от ситуацію на фронті. Але перше, що я вам скажу, це те, що зараз у мене з'явився такий от висновок, що Збройні Сили України стали нашій владі вже становити якусь загрозу. Чому я прийшов до такого висновку? Ну, по-перше, це оті от події у Верховній Раді, коли забирають 40 мільярдів гривень із Збройних сил фінансування у резервний фонд на витрати цивільного бюджету. І отут я зробив от такий висновок, що Збройні сили стають уже якимись такими самостійними. У них з'явилася якась фінансова подушка, коли вони вже можуть за оці, або могли за оці от кошти купувати собі щось потрібне їм для того, щоб воювати. І цим самим вони стають якісь більш незалежними від влади, перестають там слухати їхні вказівки. І я от думаю так, що влада і забирає ці от кошти із фонду Збройних сил для того, щоб якраз утримувати над ними якусь владу, щоб вони від неї залежали, щоб щось просили обов'язково, щоб оце такий висновок у мене в голову прийшов. Може, я неправильно це кажу, але в мене таке з'явилося враження від дій нашої влади. Коли от влада просто діє, як звичайно, виконує свої обов'язки, там щось робить, то вона ніби й хороша. А коли ото переходить до такого щось, якусь свою ідею у життя усунуть, відразу почаються якісь перекоси. Ну отак логічно то подумати. Забирати із фонду Збройних сил гроші для витрат на цивільних, там на... Можливо, вони й потрібні ці гроші. Але пріоритетність то повинна бути. Але я думаю, що це більше всього, це для того зроблено, щоб Збройні сили не ставали більш незалежними. Вони вже і так, нібито воюють, можна сказати, і гарно. Оці дві таких системи. З'явилось у них вже багато дронів, але організовано їх використовувати, ці дрони, це ж треба комусь було придумувати, як і так системно їх вистроювати, щоб, по-перше, вибивати логістику біля фронту. І, по-друге, це бити по тилах, по тих от НПЗ, щоб знищувати потенціал нашого ворога і лишити їх бензину. Логістику, коли ми вибиваємо, то стає ж то легше воювати нашим Збройним силам. І тут питання то просте. Якщо солдат десь сидить, йому не підвозять їжу, бензину в нього то немає, води немає, не можна його толком евакуювати, бо всі машини, які йдуть до фронту, їх оцими дронами валять наповну. І оце от один із блогерів тут написав, що прорвалися
хтось там якісь то малі групи у Константинівці і вже поховалися в будинках і сидять. То це вони залізли просто у котел, як на мою то думку. А цю логістику, оці от дрони, що б'ють і мають зараз перевагу над російськими дронами, це дуже добре. В зв'язку з технологічним там прогресом, всім остальним, ви це всі самі то знаєте. Друге, якщо знищують ото ті НПЗ, не дають заробляти гроші, бензину не вистачає і всього іншого. Це дуже велика перевага. Але інше, оце ж у нас тема, дрони та логістика, це дуже добре. Я б навіть тій людині, який придумав бити логістику, бити по тилам, відзнаку якусь би вручив обов'язково. Я не знаю, хто це придумав, чи це колективне рішення було якесь там, чи хтось один там запропонував отак, давайте. І час пройшов, місяць, півтора, як ми вже маємо велику перевагу в цьому. І питання то одне, чи зможуть росіяни щось протиставити цьому? Вони в себе то, звичайно, думають, яким же чином боротися з оцією то навалою, то дронів. Чи закривати сітками оці всі дороги, оті всі заводи, але якщо з'явились вже ракети балістичні, то сітки ті не допоможуть. Тут тільки треба кількістю брати тих же дронів, які будуть збивати, дронами-перехватчиками боротися із нашими. Але мені здається, що вже у росіян не знайдеться оцих от резервів, ніяких розумових там і інших, не зможуть вже вони зупинити оцю от нашу перевагу в дронах. Оце мені так уже здається. І я вже впевнений у цьому, бо в них і політична ситуація не годиться нікуди, і інше. Але от думаю я зараз, прогнозую, що триматись ми то будемо. 3 місяці, може, як наш Верховний Головнокомандувач сказав, що так і так, оце до осені, до листопада, оце до того часу ми ото будемо бити так по їхній логістиці та по тилам ворога. Але ж Трамп та інші світові товариші для нас уже не указ. Єдине, що мене тривожить в цьому, що наші Верховний Головнокомандувач та інші оці от політичні керівні структури можуть зробити так, що ці от удари візьмуть та або підуть на спад, що ми не будемо нарощувати оці удари. Або візьмуть та й зовсім то припинять. Їм то просто, бо я от дивлюсь, що наш Верховний Головнокомандуючий ніколи ще й разу не сказав таких от слів, які я від нього кожен раз чекаю, про перемогу України над Росією у цій війні. У нього завжди є такі слова, що припинити військові дії, припинити війну, припинити стріляти. Тільки отаке. А перемогу над Росією, про це й слів нема. Ніде. Опозиція там щось говорить про це. А от дії, коли відбираєш ти кошти у Збройних сил, точно так же, як ото у децентралізації було, що у Порошенка. Коли почали залишати гроші оцим місцевим громадам,
і там якась фінансова подушечка стала, перестали звертатися в Кабінет міністрів, і ваші оті от керівні структури ніби стають уже й не потрібні. Люди самі справляються і воюють краще, а ті комунальні справи починають піднімати, працювати, і в них усе виходить краще. А керівні структури стають ніби й не потрібні. І оце от з-за цього, мабуть, і відбирають ті гроші у Збройних сил, щоб і вони не ставали більш самостійними і краще воювали. Це ж на руку тим же керівним структурам довше протримаємося, довше цю війну вести будемо. А на руку Верховний Головнокомандувач у нас сидить, не проводить вибори тільки із-за цього. І оце от, якраз отут я і думаю, чого й тему таку вибрав, що чого ми дивимося отак на те, як перемагати швидше. Чи припинимо ми самі і будемо тільки... Війна така, як терористична вже стає. А тут у нас системно, по логістики ворога. І всі війська, оті от, що на фронті, знаходяться, ну ніби вже в котлі. І Крим звільниться сам. Прийдеться їм виводити війська, які знаходяться там, як з Афганістану. От точно так це буде. І вже я бачу тиск еліт на Путіна. Можливо, я там щось недорозуміваю, але зберігати, вибивати ту логістику ворожу нам потрібно обов'язково. Нарощувати треба. Не тільки там південний край, а вже брати в облогу і Донбас, Луганськ, Маріуполь, отуди вже Ростов, Таганрог, отам уже працювати. Не давати їм зовсім нічого підвести. І ці військові, що сидять отут, ну голодні будуть, їм тікати треба. І нам, як ото сказав отой блогер, ну зайшли. Головне, хай сидять, нехай там думають, як. Ми просто їх логістику перебиватимемо, і вони самі нам здадуться потім, бо їсти не буде чого. Прапори будуть стояти російські у тій же Константинівці, а військові там зробити абсолютно то нічого не зможуть. І вони попали як у котел. І наші хлопці зберегли своє життя. Тому нарощувати обов'язково треба, але є загроза в нас від нашої місцевої влади. Ото знаєте, як є приказка ота, що не так страшні російські воші, як наші українські гниди. Я не порівнюю наших управлінців з гнидами там, але їхні дії, ну, стають нібито дещо схожими на отаке. І це мене найбільше оце починає турбувати. Так що, люди добрі, ви реагуйте в коментарях, пишіть обов'язково, чи ви думаєте так, як я, чи ні. Бо в мене виникає оце така, що боятись треба наших владних керівників більше, ніж отих от росіян. Росіянин що? Іде вбивати, його треба знищувати. А цей ніби хороший, але робить все. Як я дивлюсь, що влада наша, ну, під керівництвом оцієї партії зелених, мабуть, не хоче таки вступати в той Євросоюз. Ті вже самі лізуть сюди, просять щось, ну зробіть ви там. Поборіться з корупцією хоч трошки, хоч на вигляд щось зробіть.
А тут нема ніякої то боротьби. Як думаєте ви про це? Чи є, чи хочуть наші владні йти, вступати? От переговори вже ніби призначені для того, щоб вступати в Євросоюз. Але сказати там нашому Кабінету міністрів нема чого, на мою думку. Ну як? От Проніну там підозру об'явили. Це буде боротьба з корупцією. Якось не бачу я результатів цієї боротьби. Від оцієї вибивання логістики та вдарів по тилах я ефективність бачу. А тут от листа написав Верховний Головнокомандуючий відкритому Путіну. Виден результат. Моральний. А тут відбирати гроші і армії і віддавати на цивільні потреби. Перекос. Не те. Таке, як тебе тягнуть в Євросоюз, а ти не хочеш туди йти. І чому ти так впираєшся? Отут я вже і не розумію. Вже потрібно, я думаю, закінчувати. Але, знаєте, це мої думки лише. І я не знаю, чи всі так думають у нас. Корупціонерів народ хоче розривати навіть. Оце отих от депутатів зелених, що голосують ото за таке, щоб забрати у солдатиків ті гроші. Ну теж народ готовий буде розривати. І я, звичайно, стою за те, щоб не вбивати їх чисто радикально. А от за люстрацію я тут двома руками. І драйв буде укинуть депутата головою в мусорний бачок. Облить зеленкою, ну красиво. І ніби й не нанесли там якихось там фізичних пошкоджень йому, він живий, все добре. Але люструвати і не допускати його. Працювати треба. Татаров як сидів в Зеленського і давив, як тиснув на суди, так і продовжує це робити. От багато чого. Вже я анекдот про Верховного Головнокомандувача нашого точу. Не буду я його розповідати, розкажу колись у своїх маленьких відео, можливо. А зараз давайте будемо закінчувати. Пишіть, будь ласка, ви в коментарі, виказуйте мені свої думки. Бо я от дивлюсь, у мене тут аудиторія «Пенсіонерський прямий» називається канал. І тут присутні дуже вже багато цих пенсіонерів, які не хочуть або не вміють, або не можуть писати ті коментарі, там нажимати, подивитись, дивляться вони, ставлять лайк, ще інколи то ставлять. А покритикувати мене, поспорити зі мною, їм якось не вдається, не можуть вони то написати або не хочуть. Оце, що більше, я вас закликаю, пишіть, будь ласка, свої думки виносьте. Вам вже нічого не загрожує. Ніхто із вами зробити нічого не може. А ви свою то душу звільните і буде все у вас красиво. Так, давайте закінчувати. Бувайте здорові. Я думаю, що я сказав усе, що думав. А ви пишіть. Підписуйтесь, звичайно, я буду просити. І хто як дума, скажіть мені, можливо нам канал оцей «Пенсіонерський прямий» перейменувати в якесь то інше. Можливо, назву якусь там придумувати. Допоможіть мені придумувати. Може, ми і перейменуємося. І буде краще, більше молодих людей нас буде дивитися тоді. На цьому дякую. Бувайте здорові, вибачайте, якщо щось не так. Але я все ж таки теж пенсіонер, хоча ще й думаю, що бойовий. Бувайте здорові!
І дай Бог і вам всього найкращого.